Глісери для морпіхів. Цей водний транспорт вкрай необхідний нашим військовим на Херсонському напрямку для евакуації поранених. Взимку черкаські волонтери вже передали один такий нашим захисникам. Та потреба в них постійна, тому назбирали грошей ще на два глісери. Як їх тестували перед відправкою на фронт, бачила наша знімальна група. Волонтери транспортують глісери на воду. Їх уперше тестуватимуть на Дніпрі. Перш за все, техніку випробовують на швидкість. Далі на маневреність. І лише після цього повертаються до берега. Глісер уважно оглядає військовий Юрій. Він уже більше року служить на Херсонському напрямку. Там без такої техніки вкрай важко, каже захисник. Передусім глісери використовують для транспортування поранених. Біля себе, так само і на носі. Тобі ж в районі трьох поранених можна вивезти. Аби уберегти поранених, важливо, щоб техніка була швидкою і надійною. Адже води Дніпра нині теж поле бою. У нас постійно обстріли градів води йдуть, постійні обстріли з мінометів і ствольної артилерії. Тобі ж, навіть ЗГСів, ну, вони обстрілюють з усього. Іноді там здається, що вода просто кипить. Це вже вдруге черкаські волонтери передають військовим глісери. Перші захисники отримали взимку, проте зараз техніка потребує ремонту. Він повернувся, десь якісь балони, осколки побили, але він виконав своє завдання, поклеєний, заклеєний. На кризі така техніка може розвивати швидкість до 100 км за годину, а на воді в залежності від вітру та хвиль пересувається вдвічі повільніше. Та все ж для підрозділів, які воюють поблизу води, глісери незамінні. В зимовий період це вода, лід, зараз це хащі, це можливість вискочити прямо на пісок, прямо на сушу, десь сховатися там, де човен не зайде. І це дуже важливо, проскочити, вигрузитися, загрузитися і повертатися назад. Тобто це по-своєму дуже важливі, дуже унікальні транспортні водні засоби. Тож волонтери вже оголосили збір на чергове таке судно. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.